Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Першим було побачення Олександра і Вікторії на мотоциклах. Це підтверджує інклюзивність проєкту, показує, що людина навіть без ніг може все. СТБ – можливо все. Але друга частина побачення мені не сподобалась. Віка розповіла, що ходить до психолога, Олександр заявив, що він не ходить до психолога. Людина з таким відкритим ПТСР не то що до психолога, та йому до психіатра треба ходити. Не в контексті чогось поганого і це жахливо, такі реалії нашого життя. У нього жорсткий ПТСР, оця гіперкомпенсація, що він навіть на холостяк пішов доказати, що він повноцінний. Він змиритися не може, що він лишився без ніг. А в минулому випуску він заявив, що момент, який би він хотів знову пережити, це бойові дії. Та це ж одна з ознак ПТСР – зацикленість на ситуації. Яка людина в здравому розумі захоче знову попасти в таку небезпеку? Я взагалі вважаю, що повинна бути державна програма, де обов'язково ветерани повинні проходити психолога і психіатра після їх досвіду. Але ж у нас і психологи не спроможні дати нормальну консультацію, тому що вони самі страждають від ПТСР. Ракети не закінчились. Припинити дію чинника не вдалося. Як можна посттравму лікувати, якщо ми зараз всі в трав. Що мене вразило, Віка була одружена, а Терен – ні. Вона так і розповіла, що вона сказала своєму колишньому, що вона б хотіла, щоб він зробив їй пропозицію. Та на цьому, що жінка про це говорить, рушиться вся концепція. Піднімати це питання має чоловік, і він має не знати відповіді. Тобто він має переживати, що відповість жінка, так чи ні. А якщо вона вже сама говорить йому, я б хотіла, щоб ти зробив мені пропозицію. Ясно, що вона відповість так. Ламається вся концепція. Більше того, хоч це, вроді, як не психологічно, але це логічно. Якщо ти хочеш заміж, а чоловік не робить цю пропозицію, отже, він не хоче її робити. І піднімати це питання не має смислу. Це тільки в рівноправних суспільствах можуть одночасно зробити одне одному пропозицію – чоловік і жінка, оба прийти на красивий захід з двома каблучками. А в нашому патріархальному суспільстві, якщо чоловік не робить пропозицію, то не хоче. І не треба про це навіть говорити. Так, згодні ви зі мною чи ні, напишіть у коментарях. Тим часом дівчата відправилися на так звану арт-терапію цим дивним розписом, який мені, хоч я й сама художник, не сподобався, тому що він мені нагадав таку шароварщину. Цей не Петряківський розпис, якийсь він, ну, мені не естетичний. Як вам? Потім мене, як людину з психологічною освітою, хоч я не консультую, обурило називати майстер-клас з живопису, з цього розпису, арт-терапію. Я розумію, що будь-яке мистецтво має терапевтичний ефект. Але арт-терапія – це не просто помалювати, це зробити роботу над собою, це намалювати якусь методику. Проговорити, що вона означає, що ти в цій методиці бачиш, як це відповідає до твого життя. Потім подумати, що б ти хотів змінити в своєму житті, перемалювати і перенести це на життя і змінити. Ось це арт-терапія. А просто помалювати, ну, це просто помалювати. Потім Юстина, Настя, Інна прийшли готуватися до благодійного аукціону. І прийшов Даніел Салем. І хоч Настя й говорила все правильно і розумно, казала, що їй такі чоловіки не подобаються, такі маскуліні. Ну, не вірю я їй по Станіславському. Ну, як вона оживилася, коли Салем з'явився. Подивіться на цей кадр, як вона почала своє волоссячко теребонькать, по-іншому й не назвеш, коли вона цього Салема побачила. Ну, і є закон, білявим жінкам, таким світленьким, руденьким, подобаються темні чоловіки. Це біологічний закон, різниця в генах, щоб дитинка мала найширший спектр набору генів, щоб не було відхилень. Так психіка вибирає. Вона підпорядковується генетиці.
Настя відверто сказала, що вона подала заявку, не знаючи, хто буде холостяком, як, в принципі, це і робилося 12 років підряд. Терен не зрозумів, з якою метою вона подалася, так наївно зробив вигляд. Та всім ясно, що заради піару. Навіть якщо не брати ці громкі слова, набрати підписників, якийсь маркетинг робити, щось продавати, просто приємно бути зіркою. Приємно отримувати цю увагу, особливо, коли ти молодий. З'явився Рибак уже зі своєю дружиною і почав допитувати дівчат. Юстина зізналася, що вона цнотлива. І це так нормально було сприйнято, ніхто не був шокований, не було так показано, Боже, як вона може бути цнотливою, як це було показано в минулих сезонах. Ще 10-5 років тому це ще було щось надзвичайне. Як це дівчина цнотлива? Як? А вже зараз ми, слава Богу, вирулюємо. Стає більш плюралістичне суспільство, більш таке різноманітне. Ми сприймаємо різних людей і звичайну нормальну ситуацію, що молодесенька дівчинка, жіночка молодесенька, дівчина цнотлива – це нормально. З цього, слава тобі, Господи, не зробили сенсацію, цнотлива на холостяку. До речі, в цьому сезоні вона не одна була. Навіть на теті Настя з Олександром уже мали більше прохолоди, ніж раніше. Чи не після Салема це? Тет з Інною привів до другого поцілунку на проєкті. Але такого якогось натянутого, такого, як сама випросила, куди це годиться? Щось у мене в житті не було такого, коли в мене починалися стосунки, і перший поцілунок був просто чмок. Та й взагалі я стара консервативна жінка. Я вважаю, що поцілунок для чоловіка має бути нагородою, а не щоб жінка сама його випросила. Від того, що він тебе поцілує, це не збільшить твої шанси на перемогу. Явно видно, що з Вікою було набагато більше пристрасті в першому побаченні випуску. Тоді виникає питання, може цю Інну дійсно навмисно тягнуть по проєкту? Красива картинка, але блогери аналізують її інстаграм, і там доволі мало зборів, якийсь один збір нарації і все був. Немає ні великої сторінки, на якій ці збори можна було проводити, ніякої звітності, ніби це все фейк. Я не стверджую, але складається таке враження, що вона підставна для гарної картинки. Але найбільшу конкуренцію, як на мене, то складає саме ця співачка Роксолана з реального життя Олександра, а не з екрану. Вона не тільки цмокнула його в щочку на зло Юстині, їй Богу, так вона іще так на сцені. Всі, він прийшов в зал, такий собі непомітно повернувся після тету з Інною, а вона «Саша, Саш!» Навмисно так не підлаштуєш, він їй подобається. На аукціоні Інна сказала, що втратила близьку людину на фронті. І це теж блогери вже дослідили одразу після поста, що вона втратила близьку людину. Через 2 тижні вже з'являється її пост, де вона красива і ніби натякає, що знову шукає. Блогери це теж підмітили, що це досить швидко, ніби неправда. Але я не буду це стверджувати, тому що кожен горює по-своєму. Вона молода, їй хочеться жити далі, і це не був її колишній чоловік. Це був її, мабуть, якийсь флірт, мабуть, так. Лот за 50 тисяч купив Олексій з першої холостячки. Який молодець. Він всім тоді ще подобався і досі класний. Семчаківський розпис від Юстини було продано за 41 тисячу гривень і купив її ось цей чоловік. А хто він такий, я не знаю. Напишіть в коментарях, може ви його знаєте. Картину, а вірніше тарілку Юстини купили за 20 тисяч гривень, чи, по-моєму, за 21. Я не думаю, що когось відлякала ця картина, чи вона комусь не сподобалась. Просто вже людей закінчились гроші. До речі, невідомо, хто купив, не показали. На аукціоні була присутня жіночка на кріслі інвалідному. І що я можу сказати? У мене з'явилася думка, а чому дійсно не набрали в проєкт дівчат з інвалідностями? Якщо вже інклюзивний проєкт, не записалися, мабуть? Олександр, мабуть, не сподобався. Ну, можна було якось простимулювати. На половинки ж якось записувались. Так, в принципі, можна зняти і холостячку, набрати хлопців таких. Уже 3-й випуск, а ще не було жодної повітряної тривоги і ні одних зйомок в укритті. Вони, мабуть, в укритті навіть не знімають, а це варто було показати. У нас півжиття проходить в укритті і під тривогами.
Ця Ульяна взагалі могла б бути наступною холостячкою, якби вона була холоста. Вона могла б якось своїй організації допомогти знайти учасниць з обмеженими можливостями чи особливими потребами, бо я вже заплуталась, як називати. З проблемами зі здоров'ям, коротше. Дивлюся оце тет з Юстиною і думаю, молода, гарна, розумна. І за все життя ніхто нормальний на неї так і не клюнув. Типово. Найбільший внесок на аукціоні зробив Олексій, а троянду отримала Інна. Ілона та Настя відправились з Олександром до Одеси саме на те побачення, на яке були зливи ще в TikTok. Настя поділилася тим, що в неї інвалідність, при тому в неї гормональна залежність, і вона без гормону навіть може померти. Побачення на пляжі з Настею мені не сподобалось. Вони оба в одязі, без капелюшків, сонце теперіщить. На неї хоч би парео в тіле, щоб їй було легше, щоб вона була хоч трошки голенька. Побачення з Інною було ще нудніше, ніж побачення з Настею. І тут мене осінило. На телебаченні ж є такий закон. Мене йому навчили, коли я сама знімалася на новому каналі. Найцікавіше треба ставити на початок передачі. І в «Холостяку» проглядається така ж тенденція. Найцікавіше побачення спочатку. То, може, й перший поцілунок насправді не перший, а просто найцікавіший. Тому побачення з Вікою пустили в ефір першим. А відзняти їхнє побачення могли і після аукціону. Що піде Світланка, я так і казала. Але це не тому, що вона не може пережити ніяк своє минуле. Хоча вона дуже болюче, всіляко їй співчуваю. А просто вона йому не зайшла. Так буває. Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.